Поки у Києві притягували канати, чия має бути нота, у Дніпрі опозиціонери відповідали на багато болючих питань і про звільнення полонених, і про досягнення миру, і про зниження тарифів. Саме такі першочергові завдання ставить перед собою політична партія «Опозиційна платформа за життя». Подробиці в нашому матеріалі. Свій візит у Дніпро Вадим Рабінович і Нестор Шуфрич розпочали із зустрічі з кандидатами у народні депутати від політсили «Опозиційна платформа за життя». Головне завдання партії – докласти якнайбільше зусиль, щоб отримати необхідну кількість голосів на парламентських виборах. Адже саме від цього залежить успіх запланованих змін. А це передусім досягнення миру в Україні, звільнення усіх полонених і зниження тарифів для населення. Ви сьогодні представляєте ту силу, яка реально може принести мир в своїй країні. Вы сегодня реально представляете ту силу, которая может снизить тарифы. Опять-таки, не потому что мы такие хорошие, а потому что так получилось. Потому что у нас есть мирный план, потому что мирный план одобрен сегодня. И в России, и в ЛНР, и в ДНР. Мы в состоянии сегодня получить энергоресурсы дешевле. И об этом открыто говорит и Россия, и Миллер, и мы. И мы настаиваем на национализации. В опозиційній платформі «За життя» переконані, домовлятися про повернення полонених і встановлення миру на Донбасі можна тільки шляхом прямих переговорів. А для зменшення тарифів, за словами народного депутата Нестора Шуфрича, необхідно президентові України підписати лише один указ. Підписати один указ, на треть тарифи стануть менше, на треть. Ціна на газ, якщо підписати дві постанови Кабінету міністра України, то ми можемо повернутися до ціни на газ 3800. При остановленні останньої постанови, мы вернемся к цене на газ меньше 7 тысяч гривен. Это помощь. Это порядка 6 тысяч гривен. А тарифы немедленно упадут на треть. Почему это не делается? У політичній партії «Опозиційна платформа за життя» заявляють, нова влада за 30 днів роботи жодного кроку не зробила для покращення життя громадян. Політики засуджують також прагнення команди президента вступити в НАТО. Партія Зеленського поки виступила з єдиною ініціативою – це продажа землі України. Дорогі мої друзі, якщо в цій ситуації, в ситуації безпросвітної нищети, ми виставимо на торги ще землю України, то навіть коли ми щось справимо в цій ситуації, потім ми залишимося без нічого. 500 разів НАТО повторило, що ми вас не беремо. 140 мільярдів доларів потрібно для переходу нашої армії на натовские стандарты. Они это все знают и бредят. У нас нет не то, что 140, у нас одного нету. Министр финансов вчера сказал, что до конца года надо выплатить 4 миллиарда. 4, не 140. Поэтому это все вранье. Нет, нас не берет никакое НАТО. Питання НАТО, війни на Сході та незмінно тарифів непокоїли всіх дніпрян, які понад годину за допомогою телемосту спілкувалися з політиками. Також містяни цікавилися, з ким політсила планує працювати у новому парламенті. Вадим Рабінович запевнив, із тими, хто готовий трудитися над встановленням миру, економічного розвитку та процвітання України. Андрій Кравець, Олег Неміряєв, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро.